Ремонт будинку в разі успішного проведення торгів має закінчитись до 15 березня 2020 року. Цього року ми маємо усунути саме аварійну ситуацію. Що стосується космонавта 98, це роботи з фундаментом. Це все буде вирішуватися вже по факту торгу. То ми маємо об'єкт аварійний, ми маємо обмежені з іншого боку фінансування. Розуміючи, що ці об'єкти необхідно починати відновлювати, необхідно ремонтувати, з підрядником буде досягнута домовленість по безпосередньо тому обсягу робіт, який має бути виконаний на сьогоднішній день. Планується ремонт покрівлі, зовнішнього водопостачання, каналізації. Першочергово посилюватимуть конструкцію будинку. Нагадаємо, від 3 до 5 поверху у будинку на Космонавтів 98 наскрізна тріщина. Частково зруйнований дах 3-го під'їзду. Мешканці багатоквартирного будинку вимагали від влади надати їхньому помешканню статус аварійного та виділити гроші на ремонт з 2015 року. Остання дата подання тендерних пропозицій – 16 вересня. Катерина Балєєва, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.